Коломиї відвідали косівські освітяни. 17 вчителів фізики приїхали у Пасанкове місто на запрошення природничо-математичного ліцею. Мета приїзду сусідів – знайомство із коломийським навчальним закладом та обмін досвідом. Деталі знає наш журналіст Мар'яна Мацьків. Головна тема співпраці між педагогами Коломийського ліцею та косівськими освітянами – це цільова програма розвитку природничо-математичних наук. В Україні її реалізовувати будуть до 2015 року. Під час зустрічі директор ліцею Ганна Пасічна наголосила на актуальності впровадження такої програми. Жінка вважає, що майбутнє країни за точними науками. Основні завдання, які стоять перед нами, особливо такими закладами як природничо-математичного напряму, це є розвиток цих наук і постановка їх на більш високий рівень, на сучасний рівень. Тому що сьогодні ми знаємо, що ці науки є, по-перше, досить складними, і вони десь трошки втратили свій інтерес у дітей і інше. І тому головним завданням перед взагалі освітою в нас в Україні, і не тільки в Україні, а й за кордоном, стоїть питання підняти рівень цих наук. Для того, щоб природничо-математичні науки гармонійно розвивалися, потрібно докласти немало зусиль, продовжує пані Пасічна. Найперше – це висококваліфіковані кадри, потужна матеріально-технічна база і правильна мотивація учнів. Все це є у ліцеї, тож гості мали на що подивитися. Заклад, який, можна сказати, знаходиться ще у сповивальному стані, якщо порівняти з тими корифеями природничо-математичних дисциплін, які є на Прикарпатті, уже впевнено заявив про себе, маючи вагомі, гарні досягнення. Ми приїхали сюди побачити, ми приїхали сюди повчитися, ми приїхали сюди просто відпочити душею, поспілкуватися з колегами, порадіти за них. І подумки кожен з нас думає, якщо наші діти мають здібності, якщо їм створити належні умови, то ми б побажали для наших дітей такої долі, яку мають випускники прекрасного навчального закладу міста Коломиї природничо-математичного ліцею. Захоплюється керівник косівської делегації і директором природничо-математичного ліцею. З Ганною Пасічною жінку поєднує також давня дружба. Я побачила перед собою людину неординарну, людину творчу, людину здатну до високого, яка має дуже високий потенціал творчий і людину, яка може не тільки реалізуватися сама, як керівник, як ерудит, як спеціаліст, а яка вміє повести за собою колектив. Мар'яна Мацьків, Андрій Гарашчук, програма «Події НТК».